Доброго ранку, малята! Зараз буде заняття з природи. Зелений світ називається. Рослини – це справжні чарівники природи, які не тільки прикрашають наш світ, а й дарують нам кисень, їжу та ліки. Вони вміють пристосовуватися до найрізноманітніших умов – від спекотних пустель до холодних гірських вершин. Кожна рослина потребує турботи. Її не можна ламати, топтати, зривати без потреби. Краще полити квітку, посадити дерево, прибрати сміття. Якщо ми будемо берегти зелений світ, він завжди буде радувати нас своїми листочками, квітами, свіжим повітрям. Деякі з рослин мають дивовижні здібності, які здивують навіть дорослих. Давайте з вами дізнаємось більше про цей зелений світ. Є рослини, які можуть їсти комах, наприклад, непентез або венерина мухоловка. У пустелі ростуть кактуси, які можуть зберігати воду на кілька років. А от банан – це не фрукт, а ягода з точки зору ботаніки. Деякі квіти, як от соняшник, повертаються за сонцем протягом дня. А от бамбук росте настільки швидко, що за день може витягнутися на цілий метр. Листя лотоса має властивість відштовхувати воду і бруд. Виявляється, малята, навіть звичайна квітка у твоєму дворі має маленькі секрети. Світ рослин величезний і дуже різноманітний, від гігантських дерев до крихітних водоростей. Придивися уважніше, і ти побачиш, що природа – це справжня книга чудес. Ось так, малята. До нових зустрічей!